Характерник ПРЕДСТАВЛЯЄ Роман Віктора Гюго «Знедолені». ЧАСТИНА друга КОЗЕТА Розділ перший що зустрічаєш дорогою ідучи з Нівеля? Торік, 1861 року, чудового травневого ранку, один перехожий, той, хто розповідає цю історію, йшов з Нівеля до гюльпа. Ішов він пішки. Широке шосе між двома рядами дерев, немов величезні хвилі, бігло по горбах, які то підіймали дорогу, то знов кидали її вниз. Він проминув лілуа і буа сеньор ізак. На заході виднілася аспідна дзвіниця Бренлале у формі перевернутої вази. Позад себе він залишив ліс на пагорбі, а на перехресті. Поруч із поточеним шашіллю стовпом, що нагадував шибаницю і мав напис Колишня застава номер 4 корчомку, на фасаді якої була вивіска. На всі кінці світу Ешабо, Кафе. Пройшовши із чвертільє льє від цієї корчомки, він спустився в маленьку долину, де під аркою в насипу шляху тече вода Купка дерев. Рідких, але дуже зелених, що вкриває долину з одного боку шосе, з другого розсипається по лугах і в художньому безладді тягнеться в напрямі до Бренлале. Праворуч, край дороги, був заїзд. Перед дверима його стояв віз, велика в'язка жердин для хмелю, плуг, купа хмизу біля живоплоту, вапно, яке деміло в квадратної форми ямі. А попід старим сараєм з солом'яними стінками лежала драбина. Молоденька дівчина полола в полі, де по вітру літала велика жовта афіша, ймовірно, про якусь виставу у балагані на ярмарку. За рогом заїзду, коло калюжі, де плавав табунець качок, заглиблювалась у кущі погано вибрукована стежка прохожий ступив на неї. Кроків через сто, пройшовши понад муром часів 15 го сторіччя, з гострим черепичним верхом, він опинився перед великою кам'яною брамою з прямолінійним пілястром у величному стилі Луї XIV, з двома плоскими медальйонами обабіч. Строгої форми фасад домінував над цією брамою. Перпендикулярний відносно фасаду мур майже доходив до брами. Утворюючи з нею прямий кут. На лузі перед брамою лежали три борони, крізь які пробивалися травневі квіти. Брама була зачинена, вона мала дві спорохнілі половинки, поруч висів старий молоток. Сонце світило чудово, гілки дрижали темніжним травневим тремтінням, що його, здається, викликають гнізда птахів, а не вітер. На розлогому дереві навіжено виспівував маленький, милий, мабуть, закоханий пташок. Перехожий нагнувся і став розглядати досить велику круглу діру у камені підвалене брами. В цей час половинки воріт розчинилися, і з них вийшла селянка. Вона побачила перехожого і зрозуміла, що саме він розглядає. Це зробило французьке ядро, пояснила вона і додала. А те, що ви бачите вище в самих воротах, коло цвяха, це дірка від кулі великого мушкета. Вона не могла пробити дерева. Як зветься ця місцевість? спитав перехожий. «Гугмон», – відповіла селянка. Перехожий випростався. Він зробив кілька кроків і почав дивитися через живоплід. Крізь дерева він побачив на обрії якийсь горбок, а на цьому горбку щось здаля подібне до лева. Він був на полі бою під ветерло. 2. Гугмон. Гугмон це та траурна місцевість, де великий дроворуб Європи, що звався Наполеоном, зустрів перші перешкоди, перший опір приватерло, це перший сучок під його сокирою. Раніше то був замок. Тепер тільки ферма. Для знавця старовини Гугмон це гугомонс. Цей замок збудував Юго. Феодал Сомрельський, той самий, що дав кошти на утримання аббатства вільє, перехожий штовхнув ворота, зачепив ліктем якусь стару коляску під брамою і ввійшов у двір. Перше, що впало йому там в очі, була брама, в стилі 16-го сторіччя, від якої залишилася сама арка, а решта кругом завалилася. Руїни часто надають монументального вигляду. Біля цієї арки в стіні зяють ще одні ворота з клепінням часів Генріха IV, крізь яке видно дерева фруктового саду. Біля цих воріт смітник, мотики, заступи, кілька візків, старий колодязь з кам'яною плитою та залізним турнікетом, стрибуча лоша, гиндик, що розпускає хвіст, капличка під маленькою дзвіницею, квітуча груша. Що стали свої віти по її муру, ось той двір, оволодіти яким було мрією наполеона. Якби він спромігся здобути його, то цей клапоть землі дав би йому, може, цілий світ. Кури знімають там куряву своїми дзьобами. Чулося гарчання то замість англійців показує свої зуби старий пес. Англійці поводилися тут напрочуд добре. Чотири гвардійські роти кука протягом семи годин витримували шалений натиск цілої армії. В геометричному плані на карті гугмон разом з його загорожею та його будівлями має вигляд неправильного прямокутника з одним зрізаним рогом. На цьому розі стоїть південна брама, яку захищає мур. З цього муру її можна обстрілювати в упор. В гугмоні дві брами південна до замку і північна до ферми. Наполеон послав проти гугмона свого брата Жарома. Тут зіткнулися дивізії Гільєрміно, Фуа та Башлю, там діяв і зазнав поразки майже весь корпус рейля. Ядра Келлермана не змогли подолати цей героїчний мур. Щоб заволодіти гугмоном з півночі. Потрібна була ціла бригада будуена. Бригада Суа спромоглася тільки пробитись туди з півдня, але не здобути його, будівлі ферми межують з двором на півдні. Потрощена французами частина північних воріт висить на морі. Це просто чотири дошки, прибиті до двох поперечин, де помітні ще сліди атаки. Зруйновані французами північні ворота. Куди замість повислої на мурі половинки приладнали нову дошку, виходять на луг, вони вроблені просто в мур, кам'яний знизу, цегляний вгорі, і замикають двір з півночі. Це звичайнісінькі ворота, що бувають на всіх фермах, дві широкі половинки з грубо обструганих дощок. Боротьба за ці ворота була шалена. На одвірках довгопомітні були відбитки закривавлених долоней, тут було убито Бодуена. Гроза бою ще й досі відчувається на тому дворі там бачиш жах. Сліди бою в рукопаш закам'яніли там вони живуть, вони умирають. Це ж було вчора. Мури конають, камені падають, пробої не зяють. Виломи, як рани, похилені тремтячі дерева, неначе намагаються втекти. У 1815 році цей двір був забудований більше, ніж сьогодні, зруйновані потім будівлі утворювали там уступи, кути та роги. Англійці забарикадувалися в ньому. Французи пробились туди, але не змогли утриматись. З боку каплиці. Височить завалене або вірніше випатране крило замку, єдині руїни, що залишились від розкішного вогмона. замок правив за редут, каплиця за блокгаус, там люди знищували одні одних, французи, яких розстрілювали з усіх боків, за стін, з дахів комір, з глибини льохів, з усіх вікон, з усіх отворів, з кожної розколене в камені. Принесли фашини і підпалили і стіни, і людей. На картеч відповіла пожежа. В зруйнованому крилі замку, крізь загратовані залізом вікна, видніються кімнати з заваленими стінами. В цих кімнатах засіли англійські гвардійці. Спіраль сходів, що тріснули від першого поверху аж до даху, здавалась серединою розламаної черепашки. Сходи Двоповерхові. Обложені в них англійці, скупчившись на верхніх східцях, відрізали сполучення між собою і нижніми східцями, ці широкі плити з синього каменю купою лежать тепер в кропиві. З східців затрималися ще в стіні. На першому з них вирізьблений трисуб. Ці неприступні східці міцно сидять у своїх пазах, все інше нагадує щелепу без зубів. Там же стоять два дерева одне засохло, а друге, пошкоджене біля кореня, починає зеленіти в квітні. Після 1815 року воно почало рости крізь сходи. У каплиці відбувалась різанина. Середина її, коли там знову настала тиша, має якийсь дивний вигляд від часу тієї різанини у ній не правлять більше мес. Однак Престол там залишився, престол із грубо обробленого дерева, притулений до дикого каменю, чотири вибілені вапном стіни, двері проти престолу, два віконця, на дверях велике дерев'яне розп'яття, над розп'яттям отвір квадратної форми, заткнутий жмутом сіна, в кутку на підлозі стара рама з побитими шибками, така тепер ця каплиця. Біля престолу прибита гвістками дерев'яна статуя святої Анни, роботи 15-го сторіччя. Мушкетна куля зірвала голову немовляткові Ісусу. Французи, які на короткий час заволоділи каплицею, а потім були витиснуті звідти, підпалили її. Полум'я охопило ці руїни, які обернулися на горно. Двері згоріли, стеля згоріла. Дерев'яне розп'яття не згоріло. Огонь пожер у Христа тільки ноги, від яких залишилися почорнілі обрубки, а тоді погас. Чудо. кажуть місцеві жителі. Безголовому немовляткові Ісусу пощастило менше, ніж розп'яттю. Мури вкриті написами. Біля ніг Христа можна прочитати ім'я Генкінес. Потім інші. Грав де Ріо Майор Маркіз і Маркіза де Альмагро Гавана, їй французькі прізвища із знаками оклику, знаками гніву. У 1849 році стіни вибілили знову, нації ображали там одна одну. Саме коло дверей цієї каплиці підібрали труп, який тримав у руці сокиру. То був труп. Молодшого лейтенанта Легро. Вийшовши з каплиці, праворуч від себе бачиш колодязь. Їх два на дворі. Чому нема на ньому ні відра, ні барабана? Ставиш запитання. А тому, що з нього не беруть більше води? Чому не беруть з нього води? Бо там повно скелетів. Останній, хто витягав з нього воду, був гільйом Ван Кільсом. Це був селянин. Який жив у гугмоні і служив там садівником. 18 червня 1815 року родина його втекла звідти і заховалася в лісі. Ліси, навколо аббатства вільє кілька днів та ночей давали притулок нещасним місцевим жителям, ще й досі залишаються сліди, як приміром, старі обгорілі прикорні, що вказують на жалюгідні бівуаки в глибині хащ. Гільйом Ван Кільсом залишався в гугмоні стерегти замок і заховався в льоху. Англійці знайшли його там, його витягли з цього тайника і з допомогою ударів шаблями плашма змусили переляканого чоловіка прислуговувати їм. Їх мучила спрага. Цей гільйом носив їм пити. Воду він брав з того колодязя. Багато хто ковтнув ту воду востаннє в житті. Колодязь, з якого пили стільки померлих, мусив був умерти й сам. Після бою дуже поспішали поховати трупи. Смерть по своєму робить прикрості перемозі, посилаючи заразу слідом за славою. Тив – це додаток до тріумфу. Колодязь був глибокий. І з нього зробили могилу. Туди кинули триста мертвих. Може, занадто поспішаючи, чи всі вони були мертві? Легенда каже, ніби не всі. Наступної ночі начебто чули тихі голоси з колодязя, що кликали до себе Колодязь цей стоїть ізольовано посеред двору. Три стіни напівкам'яні, напівцегляні, розташовані немов частини ширми. І подібні до квадратної башти, оточують його з трьох боків, четвертий бік відкритий, звідти черпали воду. У задній стіні щось на зразок безформної бійниці, пробитої, мабуть, ядром. У цій башті була стеля, від якої залишилися тільки балки. Залізні підпірки правої стіни мають форму хреста. Коли нахилишся над колодязем. Погляд губиться в глибокому цегляному циліндрі, виповненому мороком. Все навколо колодязя поросло кропивою. Перед колодязем не лежить широка синя плита, як буває при всіх колодязях у Бельгії. Синю плиту заступає поперечина, на яку спирається п'ять чи шість незграбних колод, сучкуватих та вузловатих, схожих на величезні кістки. Нема більше ні відра, ні ланцюга, ні барабана, але є ще кам'яний резервуар, куди стікала вода. Там збирається дощова вода, і подеколи туди прилітають напитись пташки з сусіднього лісу, а потім одлітають геть. В одному будинку серед цих руїн, у будинку ферми, живуть ще й тепер. Двері з цього будинку виходять у двір. На цих дверях. Поруч із гарненьким замком у готичному стилі, прибита навскоси залізна ручка у формі листка конюшини. В той момент, коли гановерський лейтенант Вільда схопився за цю ручку, щоб сховатись у будинку ферми, французький сапер сокирою відрубав йому кисть. Родина, що живе в будинку, внуки давно померлого колишнього садівника Ванкільсома. Стара жінка розповідала нам Я була там. Мені було три роки. Моя старша сестра боялась і плакала. Нас одвели в ліс. Мене тримали на руках мати. Всі притуляли до землі вухо, щоб чути. Я наслідувала гармату і говорила Бум, бум. Ліві ворота з двору виходять, як ми казали, у фруктовий сад. Фруктовий сад той має жахливий вигляд. Поділяється він на три частини перша частина квітник, друга фруктовий сад, і третя парк. Всі три частини мають спільну огорожу з боку входу будівлі замку та ферми, з лівого боку живопліт, з правого мур, позаду мур, мур, що з правого боку цегляний. Задній з каміння. спершу увіходиш у квітник. Він лежить унизу, засаджений смородиною, порослий дикими рослинами, і замикається монументальною терасою стесаних каменів з балюстрадою. То був великопанський сад у тому першому французькому стилі, який передував Ленотрові. Тепер там руїни і колючий чагарник, пілястри прикрашені зверху кулями. Що нагадують кам'яні ядра, ще й досі на фундаменті стоять 43 баляси, решта лежать у траві, майже всі подряпані мушкетними кулями. Одна розбита баляса тримається на своєму стрижні, неначе зламана нога. Шестеро стрільців першого легкого полку, потрапивши у цей квітник, розташований нижче фруктового саду. І, не мавши змоги вийти звідти, впіймані та зацьковані, мов ведмеді в їхньому барлозі, прийняли бій з двома ротами ганноверців, одна з яких була озброєна карабінами. Ганноверці стали за цими балясами і стріляли згори вниз. Стрільці шестеро проти двохсот, під захистом лише смородин сміливо відповідали знизу, і, перше ніж померти, Протрималися чверть години. Піднявшись на кілька східців, з квітника переходиш до фруктового саду. Тут, на цих кількох квадратних сажнях, менше ніж за годину пали півтори тисячі. Мур, ніби й зараз готовий до бою. Тридцять вісім бійниць, пробиті англійцями на різній відстані від землі, залишилися досі. Перед шістнадцятою Два англійські надгробні пам'ятники з граніту. Бійниці є тільки в південному мурі, бо головну атаку вели з цього боку. З зовнішнього боку, цей мур ховається за високим живоплотом. Добравшись до нього, французи, певні, що матимуть справу лише з цією огорожею, перелізли через неї і опинилися перед муром, за яким сиділи в засідці англійські гвардійці. Вони стріляли враз з усіх 38 бійниць, зустріли французів градом культа картечі, і бригада Суа розбилась об них. Так розпочалось ватерло. А втім, фруктовий сад було здобуто. Драбин не було. Французи дерлися вгору з допомогою нігтів, під деревами билися в рукопаш. Вся трава була мокра від крові. Тут був знищений увесь Насауський батальйон. Сімсот чоловік, зовнішній бік муру, на який спрямовували вогонь двох батарей Келермана, погризаний картечу. Але й цей сад, як і всякий інший, не лишається нечулим до подиху травня, і в ньому є свої жовці та свої стокротки. Трава там висока, в ній пасуться робочі коні. Мотузки з кінського волосу висять між деревами і змушують перехожих нахиляти голови. Коли йдеш по саду, то нога потрапляє в нори кротів. В траві бачиш викорчуваний пень, що лежить і зеленіє. Конаючи, до нього прихилився майор блекмен. Під великим сусіднім деревом був убитий німецький генерал Дюпла з французької родини, яка емігрувала з батьківщини після скасування нанського едикта. Зовсім поруч. Хилиться до землі стара хвора яблуня, перев'язана соломою і глиною. Майже всі яблуні пропадають від старості, немає жодної, яка не дістала б своєї кулі або картечини. У цьому саду сила скелетів мертвих дерев. Ворони літають в їхніх гілках, а в глибині видніється парк, повний фіалок. Убитий Бодуен, поранений фуе. Різанина, пожежа, потоки англійської, німецької та французької крові, колодязь доверху набитий трупами, знищений на полк і полк брауншвейгський, вбитий дюпла, вбитий блекмен, пошматована англійська гвардія. Дуже поріділі 20 французьких батальйонів із 40 корпуса Рейля порубані, посічені, задушені, спалені три тисячі чоловік. І все це лише для того, щоб тепер якийсь селянин казав подорожньому Дайте мені три франки, пане, і коли хочете, я докладно розповім вам про Батерло».